Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Парадокс Висюківки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину голови, яка називається «Несподівані ігри», «Валька» та інші. Сьогодні нас чекає третя частина цієї голови. Ну що, поїхали? Піонери одразу заголосували і побігли до човнів. «Ти, Ігор, займайся вогнищем», – сказав вожатий хлопчині з фотоапаратом. «Ти в нас майстер. Ходімо, я покажу, де хмиз», – по-хазяйськи запропонував кукурузу. І ми втрьох пішли в глиб острова, йшли, і як це завжди буває на початку знайомства, ніякого мовчали, не знали, про що говорити, і раптом Ігор, не розставляючи ротами, це добре бачило, голосно чи то бефнув, чи то гавкнув, і враз десь всередині в нього заграла музика, справжня музика джаз. Ото, знаєте, бум-бем-бу-га-га, і потім щось заспівало жіночим голосом, «Пони нашому», ми стали і вирячились на Ігоря, мов барани, що це таке. Він засміявся і просунув за спини наперед те, що ми весь час вважали за фотоапарат. Приймач на транзисторах, на півпровідниках, це я тільки в футлярі від фотоапарата його змонтував, бо іншого корпусу не було, та й заручно через плече носити можна. «Он воно що, то це транзисторний радіоприймач, такий, як у діда Соломона, як ми одразу не догадались. Гарна штука», – опам'ятавшись, поблажливо сказав кукурузу, – «скільки дав?» «Що дав?» «Заплатив скільки?» «Ніскільки, сам зробив». «Що-що?» Кукурузу скривився і приклав долоню до вуха, наче не чув. «Я хихикнув. Сам, каже, зробив, серйозно», – повторив Ігор. «Ага», – криво посміхнувся кукурузу. «Ну так. Я ж і питаю, скільки дав? У нас у сельмасі турист продається. 35 карбованців. Красивий, під перламутр. Ну, оцей, звичайно, гіршенький. От дивак не вірить. Ну, як хочеш, з кошів вийшов вважатий. Про що це ви, хлопці, сперечаєтесь? Та нічого, просто так махнув, був рукою кукурузу. Але потім глянув, що знизу нам вважатого раптом їхідно спитав. «Дядю, а у вас усі піонери отакого? Чи лише цей?» «А що таке? Та нічого, просто він каже, що цей приймач сам це робив. Може, та худенька автомобіль справжній сама зробила, але той штурман тільки так у космос літав. Щодо космосу, то автомобіль не скажу, от приймач він справді сам зробив, це точно. Він у нас молодець, у радіогуртку вже третій рік, академіком буде». Вважатий говорив серйозно, без всяких жартів. Не вірити йому було неможливо. Кукурузу драв скіз, насмішкуваті вогники в очах погасли, куточки губ опустились. Я теж був здивований. Мені чомусь завжди здавалося, що всі оті розумненькі зразкові школярі, які майстрували діючі моделі атомних криголамів та літаків, обов'язково повинні бути хирляві, заморені в окулярах і обов'язково дивакуваті. А тут перед нами стояв нормальний кирпатенький хлопчина, мускулистий, засмаглий, з усього видно тренований. Якось більше уявляється він на спортивному майданчику серед галасливої ватаги розхристаних хлопців, ніж заглиблений у переплутані тельбухи якогось чудернацького радіоприймача. Ми мовчали, розгублені і спантеличені. Вжатий пильно дивився на нас і увадано сердито сказав: «Що ж ви, братця, потякались тут, а хмизу не несете, люди ж голодні, ну швидше». Це зразу вивело нас із заціплення. Ми кинулись поспіхом, навіть надто вже поспіхом, збирати хмиз, і за хвилину вже тягли на галявину величезні оберемки, особливо старався кукурузу. Він тяг такі оберемки, що я боявся, щоб у нього пуп не розв'язався. Цибата дівчинка Валька, побачивши захоплено, сказала: «Ого-го!» І я не знаю, чого, від чого більше був такий червоний кукурузу, чи від напруження, чи від того «ого». Він
взагалі чогось не дуже часто поглядав на ту вальку, знайшов на кого дивитись, страшило якесь лупати, цибати, витрішкувати тю гіршу за грибанючку у 100 разів. Усі стояли на галявині кружка і дивилися, як Вовко розпалював Ігорю вогнище. Де ви, міські авмія? Незабаром серед галявини вжили залу небо вогненими язиками великі багаття. Ну, а чия черга сьогодні куховарити? Спитав вожатий. Сашкова радісно вигукнула цибата Валька. Сашкова, Сашкова, залукали звідусіль, і всі подивились на штурмана. Твоя, спитав вожатий, тільки так сказав ти. Отже, нам сьогодні везе, усміхнувся вожатий. Везе, везе, Юшку, Сашеньку, обов'язково Юшку. Юшку звилось в одно десятки вигуків. Тільки так, уперше за весь час усміхнувшись, закивав головою Сашку. Тепер, коли всі стояли разом навколо вогнища, було особливо помітно, що Сашко дуже маленький на зріст, менший за всіх. Ну ж тому він і тримався так серйозно і насуплено, щоб здаватись соліднішим. Але ще було помітно, що його всі люблять, якщо і сміються з того його тільки так, то зовсім не глузливо, а скоріше лагідно. Сашко заходився готувати їжу. Дівчатка допомагала йому, чистили картоплю, рибу, яку дістали з сітки, що була прив'язана до корми одного з човнів і занурена у воду. Інші школярі розбирались по острову. Якось так само собою вийшло, що ми опинились поруч з Ігорем. Ігор сидів на пеньку і стругав ножем паличку. Ми з кукурудзом сиділи біля пенька навпочіпки, уткнувшись під боріддям в коліна і задумували, колупалися в землі. Потім кукурудзу кахикнув і насупився, щоб приховати ніяковість, хрипко сказав: «Дай подивитись, приймач, можна?» Ігор відразу відклав ножик і паличку. «А чого ж, звичайно, будь ласка». Він відкрив футляр, у це не стройка, де діапазон, це звук показав, де що крутити. Кукурузу схилився над приймачем, засопів. Я собі носа всунув кукурузу, одіпхнув мене ліктем. Не хоткай туди, прямо запотіє і зіпсується. Ігор усміхнувся. Та нічого, від цього не зіпсується. Довго кукурузу крутив ручки куліщата, і ми, мовчки затамувавши подих, слухали голоси далеких країн. Так, цінна штука, сказав нарешті кукурузу і додав: «Ну, з фізики в тебе, звичайно, п'ятірка». «П'ятірка?» – просто і без хвастучого відплив Ігор. «А двійки ти хвав коли-небудь, надію?» – спитав кукурузу. «Хоч з поведінки, хоч із пів, або ще, чи круглий відмінник?» «Відмінник», – ніби вибачаючись, сказав Ігор. «Усі, наче юнати відмінники, така умова». Кукурузу тихо зітхнув. «Ну, от і все, ми прочитали третю частину глави, яка називається «Несподівані Ігор, Валька та інші». В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Динці ТВ. До побачення!